Учні Чернігівської школи номер 2 спробували себе у якості журналістів. Зараз вони перебувають у пришкільному таборі. Напередодні професійного свята медійників школярі з екскурсією прийшли до міського телебачення «Новий Чернігів». Усі без виключення залюбки позували перед камерами та розповідали про шкільне життя та відпочинок. В літньому таборі смачна їжа. Тут не треба робити уроки, можна поспати, можна малювати під час тихого часу. На екскурсіях завжди цікаво. Цікаво, тому що з друзями не треба вчитися, можна віддихати, на екскурсії походити, от той же самий день журналіста. Після коротенького посвячення вази журналістики, такі ще зовсім юні і водночас дорослі, діти з усією відповідальністю, як справжні професіонали, брали один в одного інтерв'ю. Між іншим, теми та запитання вигадували самостійно. Ви займаєтесь якимось спортом? Так. Да. Яким і скільки? Тайським боксом я займаюся вже 9 місяців і досяг дуже багато. Чого іменно ви досягли? Я поїхав на Україну і виграв второе місце. На чемпіонату України і виграв второе місце. А який твій улюблений урок? Мій улюблений урок – труди, тому що там можна щось робити. А мені ще є письмо. Мені не подобається письмо. А природознавство? А чим ти любиш займатися? Я люблю складати пазли і рисувати. Проте найбільш відважні учні виявили бажання поспілкуватися з абсолютно сторонніми людьми. Звичайно, під нашим пильним наглядом діти підходили до незнайомців і ставили свої запитання. Які вам більше всього подобаються достопримічательності Чернігова? Наприклад, парк мені дуже подобається. А що вам взагалі подобається у Чернігові? Тут дуже затишно. А що вам подобається в цьому чудовому місті Чернігів? Місті Чернігові? Ну, по-перше, подобається те, що це одне з самих стародавніх міст України. А по-друге, те, що воно у нас саме зелене місто в Україні. А те, що це саме любе місто нашої держави. І те, що ми в цьому місті щасливі. Після такої плідної праці, можливо, десь і не зовсім ще вдалої, багато хто з дітей зізнався, що дуже хочуть у майбутньому стати справжніми журналістами. А деякі взагалі вважають, що цілковито готові приступити до роботи вже зараз. Про те, у чому, на їхню думку, полягає суть професії журналіста, школярі охоче нам розповіли. Вони запитують до людей різні запитання. І мені це дуже подобається, коли щось розказують нове, що я ще не знала. Якщо весь день ходити і запитувати у всіх людей, то можна дуже втомитися. Вважаю, що професія журналіста дуже важка, але мені сьогоднішній день сподобався.